Вітаю вас, друзі! Знімальна група телебачення «Капрі» в обличчі мене, Юлії Родіонової та мого оператора Владислава Філоненка зараз знаходимося у Києві, у столиці України. У нас дуже насичена програма, але сьогодні маємо можливість показати вам своєрідне закулісся комунальної компанії «Київавтодор». Дуже цікаві кейси, дуже такий важливий досвід і, сподіваюсь, для вас сьогодні буде багато цікавого. Диспетчерський центр комунальної корпорації «Київавтодор». До центру підключено близько 7 тисяч камер, які працюють по всьому місту. Завдяки цьому диспетчери контролюють ситуацію і можуть оперативно реагувати на події. Також з диспетчерського центру моніторять роботу комунальної техніки, стежать за відповідністю маршруту згідно з маршрутним листом. Диспетчерська працює з грудня 2018 року. Це відеокамери з усього міста Києва. В цьому місті Києві 7 тисяч відеокамер, встановлених на основних дорогах, розв'язках. Цей Майдан, ну, тобто ви розумієте, 7 тисяч. Можемо включити будь-яку камеру, яку ми заважаємо. Більше того, ми можемо при виході на сервер, основний сервер знаходиться на Дігтярівській, я знаю, ви туди ще поїдете, по кожній камері, по кожній локації відкрутити ту подію, яка була до цього за годину, за півтори, і прослідкувати ці дії по даній локації. Тобто це наскільки упрощає роботу зараз і по контролю за експлуатаційним станом дороги, по трафіку і по швидкому реагуванню іменно дорожніх служб на ситуацію в місті. Наступна функція, яку ми можемо тут включити, це підключення до метеостанції. Підключіть, будь ласка. На жаль, поки, але це поки, ми підключені до метеостанції «Укравтодору», які розположені в пределах 50 кілометрів зони міста Києва. І по ситуації по цим метеостанціям, відеокартам, ми вже можемо прогнозувати погоду, яка буде в Києві. В цьому році у нас відбувається тендер на закупку 5 метеостанцій, які будуть встановлені по основним районам Києва. Києва дуже тяжкий і рельєф, і метеозона. Тобто, грубо говоря, в Шевченківському районі може йти сніг, в Оболонському цього немає. Для того, щоб більш ретельно відстежувати ситуацію, ми встановлюємо ці метеостанції, определені локації. Це буде основні які локації? Це температура, це швидкість вітру, це температура покриття. Встановлюються спеціальні датчики покриття з визначенням точки роси і все остальне. Дозволить нам більш ретельно спостерігати і реагувати уже з цього місця за діями наших колег, наших ШЕУ, які забезпечують експлуатацію основних трас міста Києва. Прямий зв'язок у диспетчера є з кожним диспетчерським пунктом, який розположений в кожному ШЕУ. Контроль за виїздом, контроль за роботою – все це на оцих людях. Також ми підключені до системи радар. Система радар визначає метеоситуацію. В даному випадку ми слідкуємо тільки нашу метеоситуацію. Це також дозволяє нам дуже ефективно реагувати на ситуацію. І саме цікаве, чим ми можемо похвастатися, це наші GPS-навігатори. Кожен автомобіль зараз, який знаходиться в підчиненні комунальної корпорації, а це у нас 15 підприємств, 12 із них – це спеціалізовані, які відслідковують по кожному району, кожен автомобіль оснащений GPS-трекером. Що нам дає робота з цим GPS-трекером? Помімо того, що ми можемо бачити на карті, де знаходиться кожен автомобіль, ми можемо відстежувати, що він робить, чи опущений, допустимо, у нього відвал при обрубці, чи він використовує розкидувач піскосоляної суміші, чи чим він займається. Кожен автомобіль. Це касається як зимової посипальної техніки, так і техніки, яка використовується в утриманні, вплоть до екскаватори, грейдери,
і машини, які обслуговують експлуатацію, тобто просто перевозки. Помімо цього, ми можемо зайти, є у нас вже доводиться до кінця електронний путєвий лист. Ми можемо зайти на будь-яку точку транспорту, подивитися її пробіг, подивитися, що вона за час роботи виконувала, які роботи, як робила. Це нам, по-перше, функція контролю, і, по-друге, з появленням цієї системи у нас вийшла економія палива, вдумайтесь, 30%. 30% в межах міста Києва – колосальна сума. Ця система відбилась у нас буквально за 1-2 місяці. Те, що ми робимо по електронним путєвим листам, диспетчерські пункти на ШЕУ виписують електронний путєвий лист, нажимають кнопку, водій отримує, у нього також в автомобілі було встановлено, зараз встановлюється, так же само планшет, він відмічає і повністю йде обратний зв'язок як з ШЕУ, так і все приходить сюди на сервер. Контроль роботи, безпека руха і економія. Це саме головне, на що ми стоїмо. В принципі, таку систему доступу має мер, має профільний заступник, і вони, як керівники, можуть теж контролювати і роботу нас. Про роботу у цілої комунальної корпорації, що дбає, аби місто було зручним та безпечним, ми ексклюзивно поспілкувались з паном Володимиром, виконуючим обов'язки генерального директора «Київавтодор». Я на цій посаді два тижні. До цього я був начальником Шевченківського ШЕУ 2 роки. Просто хотіла задати таке питання, що коли ви прийшли на роботу, ось яка була ситуація і зараз? Два роки я був начальником ШЕУ, це центральний район Шевченківський. За ці 2 роки, в принципі, змінилася ситуація дуже сильно, а в цьому році, я думаю, вона зміниться більш категорично сильно із-за того, що дійсно в цьому році дуже великі вкладення місто зробило іменно в інфраструктуру, іменно в дороги. Ну, для порівняння я скажу, от по Шевченківському ШЕУ, по моєму рідному, як скажу, в минулому році на поточний середній ремонт було виділена сума 4,7 мільйона. Ми змогли за ці гроші зробити всього лише одну вулицю. В цьому році Шевченківське ШЕУ має 47 мільйонів гривень. Можна детальніше, 4,7 мільйони – це що саме з вулицею робили? Це нове покриття, плюс ми робили оновлення тротуара. Просто у нас в Покровську 50 мільйонів і ямковий ремонт кирпичами. Ми говоримо про Шевченківський район, який налічує 152 кілометри, це не так і багато. Помімо цього було використано на ямковий ремонт біля 8,5 мільйонів гривень. Ну, не знаю, як у вас там, у нас все дуже легко рахується, є вартість, приблизна вартість ямкового ремонту, є приблизна вартість поточного ремонту. Перемножається на площадь, все дуже контрольовано, ніхто не використовує кошти просто так. Тобто позитивна динаміка ось в розвитку? Позитивна динаміка, я думаю, що в цьому році ми дуже сильно рванемо. Це я говорив вам тільки по поточний ремонт ШЕУ, а ще є капітальні вкладення і реконструкція, якими займається чиста комунальна корпорація «Київавтодор». Це теж досить значна сума. У нас є дуже проблемні питання. Це і Борщаговський протипровод, це і вулиця Бандери. Тобто на ці зараз дуже великі кошти виділяються в цьому році. Кияни були задоволені. Якщо можна таку загальну інформацію про саме підприємство, там скільки людей працює? В самому підприємстві, іменно в комунальній корпорації «Київавтодор» працює 84 чоловіка. Всього входить в структуру «Київавтодору» 3,5 тисячі людей, працівників. Місто Київ біля 2000 кілометрів автомобільних дорог, 2700 вулиць, плюс рівнова каналізація, плюс тротуари. Досить така махіна велика. Плюс мости. Є у нас окреме підприємство «Київшляхміст», яке займається, опікується мостами. З мостами тяжка ситуація, дуже багато мостів, якщо ви читали, в аварійному стані. Ми говоримо навіть про такі значні об'єкти, як мост Патона, який ми говоримо про нього вже 3 роки, який в аварійному стані, який ставить треба на капітальний ремонт. І я думаю, що у нас получиться з Міністерством культури знайти общу мову, і ми переведемо її в ремонт, реконструкцію, і мост Патона, ну, здивуєтесь, буде красень.
Нам з вами, мешканцям Покровська, який віддалений від столиці майже на 650 кілометрів, так гарно говорити про дороги не доводиться. Пропоную нагадати, як сучасно ремонтують автошляхи у нашому рідному місті. Тепер повертаємось до столиці і ділимось секретом сучасного ремонту зі спеціалістами. От є яма. Беру туди, поклали пісочок, зверху тротуарну пліточку, зверху знов пісочком і так ножкою потоптались. Як вам такі нанотехнології? Я це не можу коментувати, тому що це не технології, да. Це навіть не знаю, як назвати, що це таке. Таку методику, технологію ми не використовуємо. Ну добре, але якщо без жартів, то так дороги ремонтувати у містах, ні, звичайно, неможливо, це ще... Неможливо, ні. І, по-перше, це не дає ніякого ефекту, це тимчасовий спосіб, і просто ні в яких ДБНах, нормативах цей спосіб не регламентований, тобто відсутній такий спосіб. Да, ми намагаємося уйти від ямково-дрібного ремонту, ми переходимо на масштабні карти, на середні ремонти, на капітальні ремонти, але там, я хочу сказати, що в Києві 80% покриття відслужило 3-4 гарантійні терміни. Тобто гарантійний термін покриття 10 років, тобто є 40-50 років вулиці, які просто не ремонтувалися. Тому, да, тому площа у нас дуже велика, у нас на обслуговування наших підприємств 26 мільйонів метрів квадратних покриттів, тому охопити за рік, за два – це все нереально. Тому вже як превентивний захід для того, щоб підвищити безпеку на шляхах, ми ремонтуємо покриття з дрібним ремонтом. Тобто це як і гарячим асфальтобетоном, в зимовий період – холодним, литим асфальтобетоном. Так вони позаминулому році ми закупили рециклери, тобто це за рахунок старого асфальтобетону. В літній період ми використовуємо ремонт струменево-ін'єкційний спосіб за допомогою установок Кравкомагнум, патчерів. Тобто це досить такий доступний спосіб і ефективний. Можемо звернути увагу ось на цю картину. Як бачимо на фотокарті, видно, що з 1987 року по 2015 рік офіс виглядав саме так, саме таким чином, зі старим обладнанням, зі старими столами і атмосферою, так би мовити, Радянського Союзу. Сьогодні «Київавтодор» – це надсучасний офіс з сучасним обладнанням, з дуже кваліфікованими спеціалістами. І, сподіваюся, для вас такий невеличкий екскурс був цікавим та пізнавальним.